Торік медики приділили особливу увагу ужгородським амбулаторіям. Як запевняють, заклади вдалося відремонтувати до європейських стандартів. Цього року планують привести до ладу ще кілька. Все для того, аби підготуватися до медичної реформи. Минулого року відремонтовано 2 по європейських стандартах, цього року буде 4 відремонтовано, такі, ну, які десь в гіршому стані, ніж мають бути. Так що я думаю, що в нас, якби, ну, ми будемо готові до впровадження реформи. Вдалося закупити й медобладнання для оснащення центру та паліативної бригади, яка так само запрацювала у 2016-му. Оснащуємо новими вагами для дорослих, для дітей, ростомірами. Ну, це все таке, глюкометрами, небулайзерами. Це все, яке треба для повсякденної роботи лікаря, загальної практики, сімейної медицини. Автоматизоване робоче місце. Кожен лікар для того, щоб він мав реєстр пацієнтів, він має мати комп'ютер. От, де не вистачає обладнання, там кардіографи поставимо, то буде закуплена машина. Вже на торги ми виставили пропозицію. Цього року в Ужгороді 4 мільйони підуть на забезпечення матеріально-технічної бази. В цьому році вже не тільки задекларовано, а й профінансовано 500 000 гривень. Інша частина з цих 4 мільйонів буде профінансована до кінця цього року. Цю програму міська рада затвердила на сесії ще минулого року. Розрахована вона на 3 роки. В загальному на вдосконалення медичних послуг міста виділили 8 мільйонів.